Дорогі українці, добрий вечір. Христос воскрес і Україна переможе. Є дві новини, які я хотів би, щоб ви знали. Одна хороша новина, одна не дуже. Почнемо з хорошої новини. Сьогодні в Німеччині на військовій базі НАТО «Рамштайн» відбулася зустріч міністрів оборони 43 країн. З усього світу зібрались міністри оборони з одним питанням – як допомогти перемогти в Україні? Глава Пентагону Ллойд Остін сказав, США продовжать перевертати небо і землю, щоб допомогти Україні перемогти. Без перебільшення історична зустріч. Чому? Тому що нарешті і в Європі, і в світі зрозуміли, що Україна бореться з рашистами не тільки за себе, а й за те, щоб в Європі мир був і щоб війни в усьому світі не було. На жаль, знадобилось 2 місяці війни тут, в Україні, розв'язаної Росією, щоб у світі зрозуміли, що боротьба українців – це не тільки за себе, а й за мир у Берліні, в Парижі, в Вашингтоні, в Лондоні, в усіх інших європейських столицях. Але краще пізніше, ніж ніколи. 43 країни світу об'єдналися, зібрали сьогодні міністри закордонних справ з одним питанням, яка треба зброя в Україні. А зброї в Україні треба багато, щоб не життя своїх людей віддавали, а щоб артилерією, авіацією, засобами захисту іншими мочили рашистів і берегли життя людей. І тому нам потрібна закордонна, найтехнологічніша, найсучасніша зброя. Коли ви щодня читаєте повідомлення, що наші захисники збивають хвальоні російські вертольоти, літаки, іншу хреновину, вони не просто так падають. Вони падають, тому що їх збивають стінгерами, лавами і багато іншими дуже хорошими штуками, які ми отримуємо ми сюди в Україну. Тому чим більше ми будемо отримувати імпорту сучасної зброї, тим більше буде знищено рашистів, тим швидше закінчиться війна. Якби Європа, якби світ чули Україну і почали надавати нам цю зброю не зараз, на третій місяць війни, а до війни, за 3 місяці до війни, за 3 роки до війни, я гарантую, що війни б не було. Тому що єдина можливість була зупинити Путіна – це сильна Україна, яка дасть здачі. Озброєна до зубів, навчена, забезпечена і широким міжнародним фронтом. І тому була б зброя раніше, не було б війни. Але сьогодні, коли вже ця війна йде, значить треба якнайбільше зброї. Сьогодні фактично в Рамштайні, Рамштайн, Німеччина, військова база НАТО, підручник історії, відбудеться зустріч, як історична. 43 країни світу – це ті, хто нас підтримує. Скажіть, як цей кремлівський шизофренік може нас перемогти? Як він може перемогти весь світ, коли всі найпотужніші економіки світу, найпотужніші країни світу, всі з нами? Британці, американці, дай їм Бог здоров'я, поляки, прибалти і багато-багато інших країн, які віддають останнє, щоб перемогла Україна. Тому Путін не може перемогти Україну. Інше питання – це ціна перемоги. От для того, щоб якомога менше загинуло людей, повинно бути якнайбільше сучасної світової зброї. І процес рушив. Я вважаю, що сьогодні там на військовій базі НАТО в Німеччині фактично створили таке Міністерство оборони світове України. Є Міністерство оборони України, Збройні сили України, які роблять все для перемоги України. А сьогодні фактично на базі НАТО було створене світове Міністерство оборони України. Тому що світ, і Сполучені Штати, і Британія, і Європа зрозуміли, нарешті дійшло. Це треба було 2 місяці війни, щоб їм нарешті дійшло. Що війна Росії проти України – це не тільки проти України, це війна проти всього світу. І поразка України – це поразка всього світу. А перемога України, яка безумовно буде, це перемога всього світу. Тому весь світ об'єднався заради того, щоб перемогла Україна. І це суперновина. У Кремлі, повірте мені, локті кусають. Тому що вони думали, і в європейських столицях багато хто так думав і вважав, що Україна за 3 дні чи за тиждень підніме руки, здасться. І тому, як казали німці, для чого їм давати зброю? Вони все одно ж довго не протримаються. Сьогодні весь світ побачив, що Україну неможливо перемогти. А найголовніше, що кремлівський шизофренік це приймає. Що він ніколи не переможе Україну. От звідти лють. От звідти насильство, от звідти нелюдська жорстокість російських військ. Тому що ці варвари зрозуміли, що вони не переможуть Україну. І це тільки питання часу. Я сподіваюся, що це буде якнайшвидше. Дуже б хотілося,
Що це тільки питання часу, коли буде капітуляція Росії і перемога України. І тому сьогоднішня зустріч міністрів закордонних справ, міністрів оборони 43 країн світу з метою надання зброї для перемоги України – це історична подія. І ми дякуємо всім, хто прийняв участь у цій зустрічі. Ми дякуємо всім країнам, які надають цю допомогу. І якнайбільше треба цієї допомоги. Не рахувати ті по 5 танків чи по 5 гармат. Сотнями, тисячами нам треба танки, артилерія, снаряди, авіація, протиракетні засоби. Тисячами. Чим більше у нас буде зброї, тим швидше закінчиться війна. Тим швидше буде капітуляція Росії. Тим швидше переможе Україна і світ. До речі, на цій зустрічі в Рамштайні домовилися про те, що ці зустрічі будуть проводитися щомісячно. Супер! Як ото радянський Госплан, знаєте, щомісяця плани встановлювали. Тому оцей підхід, планування, контроль за потребами України, якнайшвидше надання необхідної техніки, зброї – це супер підхід, який дає величезні, величезні шанси для України перемогти у цій несправедливій війні з боку Росії. З нашого боку це справедлива війна, тому що ми захищаємо свою землю і своє майбутнє, і свій суверенітет і незалежність. А з боку Росії це варвари, які прийшли на чужу землю для того, щоб знищити українську націю. Нічого в них не вийде. Так само вони не тільки українську націю хочуть знищити. Молдавани, які відмовились нам продавати совєтські міги, там стоять, гниють у них 30 років. Тому що молдавани ж не літають на мігах. Ми звернулись до них, щоб вони продали нам, вони нам відмовились продати. Хай президентша Молдови почитає заяви російських військових. Який їхній план? Захоплення Сходу, півдня України, вихід до Придністров'я, тому що там теж порушують права російськомовних громадян. Кому непонятно, прикладу на просту мову. Наступною після агресії проти України у випадку російського того, що вони хочуть перемоги, буде Молдова. А далі буде Грузія. Це до грузинського уряду, які отримали ліміти на продажу молочки в Москву і відмовляються вводити санкції проти Росії. І відмовляються підтримувати Україну. Це при тому, що у них окупована частина території, як і в Молдовані. Замість того, щоб використати шанс, підтримати єдина гарантія збереження суверенітету і незалежності України, Грузії і багатьох інших пострадянських країн, в тому числі і Прибалтики, і Польщі, єдина гарантія одна – це перемога України. Переможе Україна, і молдавани, і грузини вернуть свої території. Програє Україна. Наступними, хто втратить незалежність, це буде Молдова, Грузія, Прибалтика, а далі підуть на Польщу. Це ж як дві чи два, не треба нічого вигадувати. І не треба бути сімі п'ядій во лбу, щоб розуміти ці абсолютно елементарні речі. Тому коли молдавани продають, відмовляються продавати Україні винищувачі, тому що бояться якимось чином посваритися з Росією, чи можливо, щоб отримати від них дешевший газ, то вони фактично здають свою незалежність. Ту незалежність, за яку українці віддають своє життя. А молдавани, похоже, готові задарма її віддати, як і грузини. Хороша новина, як я сказав, це Світове міністерство оборони України, спрямоване зусилля якого 43 країн спрямовані на забезпечення і допомогу для перемоги України. Але є погана новина, яку я хочу, щоб ви теж знали. Люби Боже, правду. Сьогодні вийшла стаття Foreign Policy про те, скільки Росія продає нафти. Так от, економіка Російської Федерації виживає завдяки рекордним споживанню нафти і продажам нафти. Після введення ембарго, після введення санкцій, обсяги продажу російської нафти в квітні порівняно з березнем зросли. Це вам до ефективності санкцій. У березні Росія продавала 3,3 мільйона барелів нафти в день. У квітні Росія продає 3,6 мільйона барелі нафти в день. Щодня країни Європи платять за російську нафту мільярд євро. Та допомога, яку надають європейські країни, військова допомога, яку вони надають Україні, це мізер порівняно з тим, скільки вони платять до російського бюджету за російський нафту і газ. Мільярди євро кожен день країни Європи, які ввели санкції проти Росії, які на словах розказують про те, що підтримують Україну і допомагають Україні боротися, платять мільярди євро щодня, наголошую,
Не в місяць, не в рік, щодня мільярди євро до російського бюджету. Звідки гроші потім йдуть на фінансування війни Росії проти України. Ведучими в цьому плані Німеччина, Італія і цілий ряд інших країн. Я недавно виставив пост, де похвалив італійського прем'єр-міністра Драгі, який сказав, що вони нададуть військову допомогу Україні. Нададуть, пообіцяли надати 10 гаубиць. А що роблять водночас італійці? У квітні місяці до березня Італія споживала 100 тисяч барелей нафти в день. У квітні місяці Італія закуповує в день 300 тисяч барелів російської нафти. Тому що Росія зробила знижку $20. І італійці кинулися у три рази більше, ніж у березні. Італійці в квітні купують нафту. Те саме Німеччина, те саме багато інших країн. На відміну від Сполучених Штатів, Британії, Австралії, Канади, які повністю наклали заборону на купівлю російської нафти, більшість європейських країн продовжує купувати російську нафту і газ. Більшість європейських країн, які на словах розказують про те, що підтримують боротьбу українців проти російської агресії, насправді фінансують війну Росії проти України. Ці країни європейські продовжують нам вішати лапшу на вуха, розказуючи, що вони не можуть відмовитися від нафти, від газу, тому що вони зазнають великих збитків, тому що в них піднімуться тарифи. У вас, може, піднімуться тарифи, а в Україні людей вбивають. В Україні кожен день вбивають діточок. Я хочу, щоб і німецький канцлер Шольц, і італійський прем'єр Драгі, які купують російську нафту і газ, які платять по мільярду євро в день за ці енергоносії вбивства. Насправді вони платять за вбивства. Позавчора в Одесі вбили 8 цивільних громадян. Із них трьохмісячна дитина. От кожний ранок, кожний день італійський прем'єр, німецький канцлер і всі ті, хто купують. Я про угорського цього отморозка Орбана навіть не згадую. Там немає про що говорити. Це фактично сателіт, як і Білорусія, сателіт російської агресії проти України. Але ті лідери країн, які називають себе цивілізованими, і ввели санкції, начебто ввели санкції. Поки худий здохне, гладкий здохне, худий помре. Каже приказка. От поки спрацюють ті санкції, що нам українцям і тих санкцій, що заборонили депутатам Держдуми Росії їздити до Європи, відпочивати. Вони будуть їздити в інше місце. Зупинять ці санкції російської агресії. Зупинять ці санкції вбивства людей цивільних. Повернуть вони життя отієї тримісячної одеської дівчинки, яку вбили позавчора російські ракети. Повернуть вони життя іншій парі з немовлям, де дівчина вагітна була, в Одесі теж загинула. А може вони повернуть життя залізничникам у Козятині на Вінниччині, п'ятеро людей вчора загинуло. Ні, ці санкції не зупинять Путіна. Гроші, які Європа платить за російську нафту і газ, от фактично заливають бензин і дізель у російські танки і російські гради. І заправляють на ці мільярди євро кожен день, купуючи російську нафту і газ. Заправляють російські гради, російські гаубиці і російську авіацію. Учора на Маріуполь, на Азовсталь, де тисячі цивільних людей разом із нашими захисниками скинули 36 бомб російські самоліти. Чому вони літають? Де вони взяли гроші на заправку? Де вони взяли гроші на бомби і на авіацію? В тому числі з бюджету Європи, коли Європа кожен день по мільярду євро платить за російську нафту і газ. Тому я звертаюся до лідерів європейських країн. Якщо ви хочете припинення реальної війни в Україні, якщо ви реально хочете цього припинення, якщо ви справді бажаєте перемоги Україні в цій війні не на словах, а на ділі, якщо ви справді хочете, щоб припинили вбивати українців, якщо ви справді хочете, щоб ця війна не прийшла до ваших столиць і до ваших домівок, припиніть купувати російську нафту і газ. Припиніть фінансувати війну Путіна проти України. Припиніть платити по мільярду євро кожен день до російського бюджету, звідки потім гроші йдуть на фінансування вбивств українських громадян, цивільних і військових. Оце будуть реальні санкції. А не заборона на в'їзд до Європи депутатам Держдуми. Та заборона, як зайцю стоп-сигнал. Ембарго на купівлю російської нафти і газу. Мільярд євро в день, який сьогодні йде до російського бюджету з Європи, це гроші, які йдуть на війну проти України. Завдяки цим мільярдам євро, які Путін отримує з Європи кожен день, він продовжує війну.
Завдяки цим мільярдам європейських євро тримається російська економіка, досі немає дефолта, і поки скільки ще тисяч людей має загинути в Україні, поки російська економіка буде в дефолті. Мені до лампочки російська економіка. Нам треба перемога України, і щоб зберегти життя людей. Це залежить від європейських лідерів. Не тільки надання реального, сучасного технологічного озброєння і боєприпасів, а й припинення купувати нафту і газ в Росії. Це ключ до перемоги. Зброя сучасна і заборона на імпорт російської нафти і газу. А коли ми бачимо, що в квітні Європа купила газу і нафти більше, ніж у березні, тоді дайте мені відповідь, а що такі санкції? Який результат має бути цих санкцій, якщо не виснаження Росії? Санкції проти Росії мають бути такі ж, як проти Ірану. Коли весь світ об'єднався, щоб зупинити іранську ядерну програму, вони ввели санкції і повністю заборонили купувати газ і нафту в Ірані. Отакими мають бути санкції проти Росії, а не однією сракою на кількох стінцях. З одної сторони, ми вам, дорогі українці, співчуваємо, ми вас підтримуємо, ми вам дамо 2 гаубиці і 3 автомати, а росіянам заплатимо 1 мільярд євро в день за їхню нафту і газ. Тому що ми не можемо без дармовщини обійтися. Ця дармовщина буде коштувати життя не тільки українцям, а європейцям. І ті політичні лідери Європи, які продовжують фінансувати війну проти України, вони кличуть цю війну в свої держави, у домівки своїх людей. Так як це робила Ангела Меркель, будуючи газопровід із Путіним «Північний потік-2», і запевняючи при цьому нам, що це не політика, а це чистий бізнес. Якими треба бути, вибачте мене, ідіотами, щоб улізти в повну енергетичну залежність від Росії? Якими треба бути ідіотами, щоб сьогодні позоритися перед всім світом? Як ото-то йожик плакав, але їв кактус. От сьогодні вони розказують кожен день, як вони підтримують Україну, і кожен день по 1 мільярд євро платять Путіну. Тому що вони повністю залежні від Путіна. У мене питання до європейських лідерів. От ви завжди нас вважали українців якимись, що ми повинні вас слухати все, що ви розказуєте. Так Україна, коли почалася російська агресія у 2014 році, Україна повністю злізла із голки залежності від Москви. Ми відмовились від російської нафти, від російського газу і не пропали, прожили. Скажіть, дорогі шановні європейці, де ви взяли розум, щоб попасти в повну залежність від Путіна? Чим ви думали? Я думаю, що відповідь одна. Корупція. Недаром Шрёдер сидить в російських енергетичних компаніях. Зараз журналісти викрили ще когось там із німецьких політиків, які лобіювали будівництво «Північного потоку-2». Енергетична залежність Європи від Москви — це корупція. Це результат махровішої, величезної по обсягах корупції. Я не вірю, що в Європі дурні політики. Я не вірю, що ці лідери держав не розуміли, що змовляючись із Путіним, будуючи газопроводи, нафтопроводи з Росії, вони не розуміли, що потрапляють у повну енергетичну залежність від Росії. Тому що ще 30 років тому, в 80-х роках, Політбюро ЦК КПСС прийняло таємну постанову, яка потім була розсекречена, де спеціально було прийнято рішення будувати лінії електропередач, нафтопроводи, газопроводи до Європи, щоб фактично задушити в обіймах. Для Росії, для Радянського Союзу, для Росії енергетика — це була ніколи не було бізнесом, це завжди була зброя. От кажуть, гібридні війни. Енергетична залежність — це гібридна зброя, гібридна війна. І сьогодні ми це бачимо по Європі. Коли вони не можуть злізти з голки залежності, чи не хочуть, тому що пов'язані, тому що половина європейських політиків наверняка ще з часів КГБ, агентура КГБіська, і сьогодні на гачку в Москві, а інша частина політиків – продажні за гроші. Тому що я не можу уявити, як би відповідальні європейські політики могли самостійно, добровільно накинути собі ярмо енергетичної залежності від Москви. Щоб потім Москва тебе ставила раком і виставляла тобі умови. І щоб сьогодні, як німецьку владу, позорити на весь світ, коли вони замість того, щоб підтримувати Україну, вони продовжують віляти хвостом і купувати російські енергоносії.
вигадуючи причини, чому вони не можуть їх припинити купляти. Причина одна – корупція. Ті, хто звинувачував нас, всі роки кричали: Україна – сама корумпована країна. Не говоріть з українцями, не давайте їм допомоги, тому що це корупція, корупція, корупція. Я думаю, що це була спецоперація ФСБ разом із їхніми політичною агентурою у Європі. Для того, щоб не давати Україні зброю, для того, щоб не прийняти Україну в НАТО і в ЄС, для того, щоб не надати необхідну допомогу Україні, то виставляли нашу країну як чорта з рогами, сама корумпована країна, сама продажна, сама відстала і так далі, і так далі. Що показала російська агресія? Що це сама крута країна, це сама сильна країна, країна, яка здатна боротись, країна, яка здатна себе захищати, країна, яка не здасть свою незалежність, країна, Україна, яка научить всіх інших, научить, як себе обороняти, як себе захищати і як відстоювати свою незалежність. І ті, хто нам відмовляють у праві бути членами НАТО, ми вас научимо ще боротися. Тому що Україна, там 2/3 країн-членів НАТО слабші, ніж українська армія. І вони мріяти повинні бути, щоб Україна була членом НАТО. Тому що той досвід, та звитяга, ті збройні сили, які має країна, це досвід для поколінь, для вивчення на сотні років уперед, як треба боротися з імперією зла, якою є Росія. Тому я звертаюся до європейських політиків. Негайно припиніть купувати російську нафту і газ. Припиніть платити Путіну кожен день 1 мільярд євро на війну проти України. Кожного, хто буде лобіювати російські інтереси, ми пригвоздимо в Європі до позорного стовба. Я звертаюся до українців. 5 мільйонів українців виїхали до Європи. Не сидіть там по хатах. Виходьте на площі і клейміть позором всіх тих місцевих політиків, які купують російську нафту, газ, які фінансують війну проти України. Зробіть хоч там, якщо поїхали з України, хоч там зробіть щось добре для України. Не тільки шмотки сюди передавайте, беушні, кому вони треба, ті шмотки. Найбільше, що ви зараз, 5 мільйонів українців, що ви можете зробити в Європі? Підніміться і заставте Європу припинити купувати нафту і газ. Беріть своїх дітей, з якими ви поїхали, виходьте на площі, йдіть до Бундесканцелярії, йдіть до палаців прем'єр-міністрів європейських, блокуйте ті палаци і вимагайте разом із діточками, показуйте європейським політикам своїх дітей. Щоб вони бачили, що ваші діти зараз не вдома через російську агресію. Що ваші діти вимушені тинятися по закордонах, тому що їх вбивають в Україні російська зброя. А російську зброю фінансує євро ті, хто купують нафту і газ. Українці, 5 мільйонів у Європі, піднімайтесь, захищайте свою країну. Не сидіть там мовчки, захищайте своє майбутнє і свою можливість повернутися в Україну. Тому що виграємо, переможемо тільки тоді, коли захистимо свою країну. Тому, приємна новина, як я вам сказав, зустріч міністрів оборони в Рамштайні, 43 країни, які створили світове міністерство оборони і перемоги України. І це супер новина для України, яка дає ще більше надії і шансу на перемогу. А погана новина, що у квітні Європа купує значно більше газу і нафти, ніж це було в березні. Це означає, що санкції діють дуже погано. І європейські лідери, Європейський Союз повинні негайно ввести санкції, заборону на купівлю російської нафти і газу, щоб припинити фінансування війни проти України. Це буде чесно, це буде справедливо і це буде порядно не тільки перед українцями, а й перед своїми громадянами. Тому що допомагаючи, підтримуючи Україну, кожна європейська країна допомагає в першу чергу собі. Тому що перемога України і знищення Путіна тут в Україні – це гарантія того, що війна не піде далі на європейський континент. Тому європейські країни, захищаючи Україну, ви захищаєте себе і своє майбутнє. Допомагайте Україні. Припиніть займатися корупцією, припиніть купувати нафту і газ. Припиніть платити цьому злодію, кремлівському шизофреніку і сумасброду гроші, на які він потім вбиває українців. Зупиніть цих шизофреніків. Сьогодні 36-та річниця Чорнобильської катастрофи. Всі пам'ятають, особливо Україна, що це за гори. І в річницю Чорнобильської катастрофи міністр закордонних справ Росії погрожує використанням ядерної зброї.
Ця кремлівська банда шизофреніків несе загрозу для нашої найкращої планети. Ці виживші з ума ідіоти, які захопили владу в Росії, готові знищити нашу планету заради своїх непонятних нікого, крім них самих амбіцій. Заради того, щоб реалізувати свою амбіцію, знищити українську націю. Вони готові знищити весь світ. Цю кремлівську шоблу фашистську треба зупинити всім світом. Тому що ядерна війна не виграє ніхто. І якщо кремлівські шизофреніки погрожують використанням ядерної зброї, це означає, що ця ядерна зброя буде використана. Під загрозою зараз не тільки майбутнє України через російську агресію. Під загрозою майбутнє нашої планети, нашого людства. Ми сьогодні стоїмо на межі ядерної катастрофи. Тому що люди, які тримають палець на червоній кнопці, на пусковому гачку ядерної установки, ці люди – шизофреніки. Вони вижили з розуму. Вони не цінять життя ні власних громадян, тим більше життя громадян інших країн. Завдання всього цивілізованого світу – зупинити цю кремлівську банду шизофреніків, зберегти планету, підтримати і допомогти в перемозі України. Перемога України – це перемога всього світу. Поразка України приведе до знищення нашої найкращої планети і до знищення людства. Поразка України приведе до ядерної війни, де переможців не буде. Тому весь світ повинен зробити все для перемоги України. Переможе Україна, переможе весь світ, переможе наша чудова планета. Перемога України дає шанс на сотні років вперед щасливого життя на нашій прекрасній землі. Наше завдання – зберегти цю землю, захистити цю землю, звернути шию кремлівській банді шизофреніків. Слава Україні! Перемога буде за нами!